На 86-му році життя пішов у вічність модельєр та фотограф Карл Лагерфельд. Про це повідомляє видання «Ле Фігаро». Легендарний кутюр'є здобув найбільшої популярності як головний дизайнер і креативний директор фешн-дому «Шанель», який він очолював з 1983 року. За даними видання, він погано себе почував упродовж останніх декількох тижнів. Нагадаю, що на показі «Шанель весна-літо» 2019-го, який відбувся наприкінці січня, креативний директор модного дому вперше не вийшов до публіки. Замість нього шоу закривала його муза і права рука Віржині Віар, студійний директор французького модного дому. Уже тоді весь модний світ почав міркувати, що це може означати для бренду. За словами представників «Шанель», після шоу Карл Лагерфельд відчував себе дуже утомленим і попросив Віржині привітати гостей самостійно.